Добрий день, ми з України, а це чесний огляд на захисне скло для камери айфонів і не тільки айфонів. В мене 14 Pro, використовую я його із оригінальним кожаним чехлом. І хочу сьогодні розповісти чесно, чи варто його купляти, про плюси і мінуси цього, так сказати, аксесуару. І кому його взагалі варто чи не варто купляти, клеїти, і як він впливає, це скло впливає на фото і відео. Це саме головне. І давайте з зовнішнього вигляду розпочнемо. Ось так він дуже класно виглядає. Таке плоске от скло. Дивіться, дуже гарно воно так виглядає. Мені подобається, як воно виглядає. Клеїться воно дуже зручно, дуже швидко. Розміри всі правильні, тому воно стає швидко, клеїться і ніяких не було проблем. Хоча перший раз я клеїв, попала пилинка, я його зняв, пилинку ту забрав, наклеїв і в принципі все добре. Тут була царапина, це прийшло мені таке, 4 екземпляри, 4 закази, ось таке перше тестове із царапинкою чи щось таке, воно, я його наклеїв, провірив, в принципі все нормально. Дивіться, це скло, в принципі, хоча воно таке якесь, знаєте, стрьомненьке це скло, начебто воно і скло, і начебто ні, ось такий в мене клиночок, і дивіться, царапки він залишає, тобто царапки є, хоча ось це останній весь корпус, тому що він десь там пару міліметрів, він начебто з пластику, хоча можна, може все із скла. І дивіться, перший недолік. Руки в мене чисті, але дуже швидко залишаються відбитки, плями жирні і так далі. Це все витирається, в принципі, легко, ну, якоюсь тряпочкою, да? Тут я вже прям заляпав, треба буде добре протерти. І це перший нюанс. Потрібно постійно все протирати. Другий нюанс, дивіться, друзі, це ось це кілечко чорне, да? Воно, в принципі, легко дістається, але його загубити, в принципі, нереально, тому що в мене телефон разочок випадав гарно, але ж все ж таки воно не випало, там тримається добре. Третій мінус, дивіться, це пиль. Пиль попадає ось сюди, пиль попадає. Дивіться, раз, ось так воно виглядає. Пиль попадає он туди, ось так. І це я вже разок прочистив тут мікрофон, тому що забилося практично повністю на всю висоту скла. Так, четвертий мінус, ну це хотів про це сказати. А п'ятий мінус, друзі, це якість фото і відео. В принципі, якщо ви знімаєте в день, то ну, практично нічого не замітно, але якщо ви будете знімати проти світла, проти сонця, то я замітив більше різних бліків, пересвітів, засвітів. Тому, хто дуже париться з приводу фотографії, не дуже якісно виходить. Хоча в айфоні і так є такі бліки неприємні, то за цим склом їх стає ще більше. І це не дуже зручно. Потім, якщо знімати вночі, мінус, до речі, з приводу ще ось цього кільця, то фонарик, якщо ви вночі світите фонариком, то не так ярко світить фонарик, ось воно перекривається. Колечко і яскравість ліхтарика не така. Тому так собі. З приводу фотографії вночі, то майже всі камери виходить гірше качество, дуже багато пересвіту, вся картинка така виходить біла. Фонарик просто засвічує, не спасає ось ця резиночка, да, гумка. Її потрібно було зробити взагалі якось по всій поверхні чи закрасити там, тому що ось скло стає білим повністю таким, знаєте, і як якийсь відражайка, да? І просто всі камери пересвічуються. Це не дуже добре. Ось такі ось недоліки. А давайте по плюсам. По плюсам я скажу, що дуже добре захищає від пилі, в принципі, ось там. Немає ніяких пильних таких, знаєте, як було до скла, я використовував, то було дуже там багато пилі. В принципі, я тут зараз даже мало. Я вам не покажу, як воно виглядає. Хоча, дивіться,
зараз так все добре, красиво і, в принципі, якщо не дивитись на ці відбитки, то дуже симпатично, красиво виглядає телефон. Але ж дивіться, з приводу фотографій, якщо ви любите фотографувати, то не дуже підійде ось ця штука, тому що вона все ж таки на фото сприяє в негативну сторону. Тому більше мінусів, чим плюсів. Хоча, якщо ви не дуже використовуєтесь, не дуже запарюєтесь з приводу фотографії, хоча для чого тоді купляти такий камерофон, да, то, в принципі, можна використовувати, і у вас буде ось таке гладеньке, красиве, акуратненьке скло, не буде вам мішати ось ці всі три блоки, буде ось така площадочка у вас одна акуратненька, і буде ось так досить симпатично все виглядати. Тому я, в принципі, як тим людям, хто дуже любить фотографувати і запарюється з приводу якості фотографій, не рекомендується скло клеїти. А ось тим, хто, в принципі, хоче захистити якось і не було в нього там пилі, не було більш ніяких нюансів з приводу ось таких, ось, знаєте, заморочок, грязі, пилі і так далі, то, в принципі, рекомендую. Хоча воно недорого стоїть, ви можете купити і протестувати самі, так? Хоча з приводу фотографій однозначно ні, я кажу сразу. Тому отаке було коротеньке відео, я надіюсь, вам сподобалось. Якщо є питання, пишіть в коментарі, палець вверх, слава Україні, до зустрічі!